Дві тимчасово перекриті вулиці міста вже відкриті для проїзду. Рух транспорту відновили по вулиці Шевченка в районі Красного мосту та на перехресті Київської і Гончої в напрямку від проспекту Перемоги до Котляревського. Найближчим часом на Київській відкриють ще одне перехрестя, а також проїзд з Гончої в сторону Ялівщини, де водоканал завершує свої роботи, повідомив начальник управління ЖКГ під час ранкової наради. На цьому тижні буде все поміняно і зроблена ця частина і відкрита в напрямку Героїв Чорнобиля, буде відкрита Київська. А буде десь до середини тижня попередня буде зроблена Мстиславська, також буде відкрита рух. І почнеться вже робота з по Київській, з Героїв Чорнобиля, з Гончий в напрямку Мстиславська. Що стосується ситуації з захворюваністю на COVID-19, то на сьогодні Чернігів вкладається у всі встановлені Кабміном показники і не перевищує жодного з них. Загалом в місті зафіксовано 240 випадків захворювання. Одужали 190, хворіють на сьогоднішній день 46, з них 7 осіб знаходяться в стаціонарі і 39 лікуються вдома. З них легке недомагання та РВІ симптоми мають 6 осіб, і безсимптомна хвороба перебігає у 33 осіб. В той час, як минулого року більше 2000 чернігівців померли від серцево-судинних захворювань та ще 590 від онкології, за 4 місяці карантину в місті зафіксовано 4 летальні випадки від COVID-19. І попри цю статистику, центральна влада ввела країну в стан карантину, повністю зупинивши на 2 місяці економіку, за рахунок чого бюджети понесли величезних втрат. Для Чернігова ця цифра, за підрахунками, до кінця року сягне 200 мільйонів гривень, йшлося під час наради. При працюючій економіці, якщо б ми спрямували ці кошти, та навіть готівкою віддали сім'ям з онкохворими дітьми, яким потрібна пересадка костного мозку там чи там чогось. Якщо б ми готівкою віддали по 2 мільйони на руки кожну сім'ю з таким випадком, у нас би були шанси врятувати худо-бідно з півсотні життів. Маючи летальність в 1,5-2 рази менше, ніж грип, COVID-19 залишається хворобою, яка зупинила економіку і надалі тримає країну в підвішеному стані. Наразі відсутня чітка державна політика щодо того, як далі жити з цією хворобою. Міський голова вважає, варто повертатись до звичного життя, паралельно дотримуватись правил гігієни, носити маски та зберігати соціальну дистанцію. І в той час, коли за 4 місяці на коронавірус перехворіла лише 1 тисяча населення, варто розуміти подальшу державну стратегію. А що буде, якщо у нас буде більше 34 хворих, захворіє за тиждень? Нам зупинить знову економіку потрібно. Згідно регламентуючих документів, так, сьогодні. Це біда, це захворювання, яке передається воздушно-крапельним шляхом, тобто онкологія не передається. Серцево-судинне не заразне, все заразно. Разом з тим хотілося б більш чітко, щоб були визначені перспективи, що ми, як ми живемо далі з цим. Сьогодні, крім того, що лячно і там так далі, от конкретики нема, що ми робимо далі з цим. Також Владислава Трошенко прокоментував вирубку дерев на Гончій поблизу Академії пенітенціарної служби. До прийняття такого рішення, каже міський голова, спільно з керівництвом навчального закладу підійшли зважено та відповідально. На заміну зрубаним деревам там же висадять нові. Випи там ті, які були, там їх було 2 дерева повністю хворих, безперспективних хворих дерева. Да, вони високі, там, але вони практично були напівзасохши. Оскільки там вже наводиться лад, і це було прохання ректора, і прохання логічне. Ми висадимо 5-річні липи, так, тобто, які з моменту висадки там за декілька місяців буде зрозуміло, що це за дерева, що з них буде.
згадав під час наради очільник міста і про річницю створення монобільшості в українському парламенті. Минулого року вперше за часів незалежності одна партія отримала у Верховній Раді більшість, а відтак і унікальний шанс провести масштабні зміни. З цього приводу Владислава Трошенко звернувся до народних депутатів, які нині представляють інтереси Чернігівщини. В парламенті область представляє 7 народних депутатів України. Це потужна сила. І я би просив кожного з них прозвітувати, що зроблено для Чернігівщини за рік роботи у Верховній Раді України. Принагідно міський голова прокоментував успіхи ФК «Десна», зокрема їх четверте місце в турнірній таблиці на чемпіонаті України, та пообіцяв допомогти своїм коштом придбати власний транспорт. Я публічно зараз хочу підтвердити те, що за таку віддану гру результативну, значить, я особисто підтримую футбольний клуб «Десна» в купівлі автобуса. У них є питання автобуса. Якщо керівництво, власники клубу вирішить це питання, значить, я здійснив особисту підтримку футбольного клубу в сумі 50 тисяч доларів. Окрім всього, на нараді обговорили питання організації громадських вбиралень у підземних переходах біля готелю «Україна» та ЦУМу, що особливо актуально, враховуючи облаштування навпроти колишнього мегацентру скейт-парку. Наразі обговорюються декілька варіантів організації туалетів. Проєкти їх будівництва розроблять найближчим часом.